Теми дня на Суспільному. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Вітаю вас. Сільська медицина. Задля чого оптимізація? Про це сьогодні ми будемо говорити з Яковом Цуглевичем, директором Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Пане Якове, скільки лікарень чи відділень районних лікарень у Хмельницькій області від початку медичної реформи планували закрити і скільки закрили? Ну, по-перше, ми не планували закрити. Ми, скажу, що ми наоборот, навпаки, сільську медицину розвиваємо. Є законопроект, і законопроект президента України про розвиток сільської медицини. Хочу сказати, що ми відкриваємо 27 нових амбулаторій. Це тільки в сільській місцевості. Будівництво, нові квартири для лікарів. Закупили 27 машин для автомобілів для сімейного лікаря. Тому повністю обладнання для амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Цього року буде провадження на цих же амбулаторіях телемедицина, підключений інтернет. Тобто сільський житель буде мати повністю доступ для поспілкуватися або отримувати консультації другого рівня або третього рівня медичної допомоги. Щодо стаціонарної допомоги на селі, то центральні райони лікарні вони не будуть закриватися, а об'єм медичних послуг, які будуть надаватися в центральних районних лікарнях, тут створені у нас три госпітальних округа: Північний Шепетівський, Центральний Хмельницький і Південний Кам'янець-Подільський округ. І також є госпітальні ради, які будуть визначати, в яких лікарнях буде надаватися та чи інша медична допомога. До прикладу, можу сказати, що не потрібно в кожній лікарні офтальмологічне відділення або лор-відділення, нейрохірургічне, спеціалізоване. Тому ми навіть визначили, скажу, якщо базова лікарня буде, або лікарня інтенсивного лікування в місті Шепетівці, але в них нема такого спеціалізованого офтальмолога і обладнання, а в Нітішині є таке відділення, повинно бути в Нітішині. Другий приклад – це краще травматологічне відділення в Волочиську, де сьогодні пересаджують суглоби, можливо, і там треба буде зробити таке краще відділення, а не отримувати таке відділення планово-травматологічної допомоги. Але це повинні визначити члени госпітальної ради, де яку допомогу буде надаватися, в яких відділеннях і в які центральні райони лікарні. Щодо, я, може, думаю, що ви хочете за закриття малопотужних відділень, які є ще в нас в області. Є ще номерні лікарні в нас є. У нас є ще малопотужні відділення, терапевтичне відділення номер 2. Від терапевтичного відділення там центральний район лікарні, вони 10-15 ліжок, як в якому районі є. Це бувші номерні лікарні або дільничі лікарні, де ще надавалася якась стаціонарна маленька допомога. З 1 липня ми заключаємо, переходять всі центральні райони комунальні неприбуткові підприємства і буде заключена угода з Національною службою здоров'я України. Фінансування сьогодні йде в нас на населення, субвенція йде на населення. І тому ще можна було фінансувати ці маленькі такі відділення. Коли буде фінансування за послугу, ну, Національна служба не заключить, тому що послуги там такої не буде. Це те, що стосується укладення цих декларацій, підписок? Ну, декларації – це на первинному рівні, це сімейні лікарі декларації. До речі, область дуже спрацювала, ми маємо вже на сьогодні 76,5% заключених угод декларацій з Національною службою здоров'я підписані. І ми маємо результати гарні. Окрім того, що сьогодні зарплата вже є 8, 10, 14, 20 і навіть 30 тисяч гривень сьогодні отримує сімейний лікар. На селі, на жаль, менше отримують. Тому що реформа йде, але ФАПи. Є райони, які мають 60-80 ФАПів. І вони повинні утримуватися за рахунок місцевих бюджетів, а не за рахунок того, що Національна служба проплачує лікарю на зарплату. І лікар мусить утримувати 2-3 ФАПи
плюс зарплата фельдшера, зарплата сім'янина і медсестри. Тому ми бачимо, що тут повернемось треба... до цього питання, там у нас є ще навіть сюжет, якраз от, що стосується цього питання. Але хочу нагадати, що зовсім недавно була така подія в Антонінах, коли мешканці Антонін Красилівського району, вони не зовсім були задоволені рішенням. Нагадаю про цю подію, у нас є фрагмент сюжету. Це відділення Красилівської центральної районної лікарні у Антонінах. Його планують перенести разом із штатом та ліжками у Красилівську центральну районну лікарню. Про це розповідає головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. Надія Герасимчук в Антонінах проживає 58 років. Каже, лікарню потрібно розширювати, а не закривати. Я почула, що маю закривати лікарню. Я 3 дні вже не сплю, спати не можу. Як молоде покоління, що їм ти на вірівку вишатись? Як жити? Них дітки молоді. Нам треба підтримки. Денис Дудко каже, у лікарні є 10 ліжок. Із 2020 року їх утримання буде економічно недоцільним. Та додає, в реформі передбачається утримання лікарень у районних центрах, які працюватимуть на результат, а не на утримання приміщень та персоналу. У селі Антоніни є лікарська амбулаторія, тож без медицини жителів не залишать, каже Денис Дудко. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу в Красилівської центральної лікарні з Антоніну, місто Красилів. Сьогодні головний лікар центральної районної лікарні приїхав і говорить, що в 2020 році, до 2020 року попередження, що 10 нас ліжок стаціонарних залишається, буде скорочено. Людей попередження, що були ознайомлені. Тому сьогодні громада повстала. Сьогодні наша громада від населеного пункту, від лікарні до Кучманівки, Криворудки, Великої Медведівки, це до 40 кілометрів. І де ми сьогодні бачимо якийсь супротив робить, де сьогодні мали бути наближені послуги за 20 хвилин, вони взагалі віддаляються. Департамент охорони здоров'я має чітку позицію – зберегти лікарні в районних центрах. На базі бувших так званих дільничих лікарень в свій час були створені відділення. Їх достатньо багато, якщо рахувати в цілому по області. В Старокостянтинівському районі це 3 відділення. Це Старий Остропіль, Самчики, Підгірне відділення по 8 ліжок, в Хмельницькому районі Гвардійське на 10 і Малиночське відділення на 15 ліжок, Плужне Ізяславського району на 10 ліжок, Жванець Кам'янець-Подільського району на 10 ліжок, Антоніни на 10 і в Меджибіжі 5 ліжок. Саме існування таких малопотужних лікарень є надзвичайно економічно затратним. Що додасте до цього всього? Чому таке несприйняття? Знаєте, люди привикли до цього місця, до цих медиків, де працюють в цій лікарні, я їх розумію. Якісь покоління пройшло, і вони прожили в цьому селі, і закрити сьогодні. Вже особисто знаю. Закрити особисте спілкування. Є тут 2 моменти. Навіть не фінансовий момент. Дійсно, дуже багато коштів затримати. Ви бачите, яке приміщення утримати сьогодні при тих енергетичних затратах. Але ми сьогодні йдемо в реформу, означає, ми повинні надавати якісну медичну допомогу. А там немає такої по протоколах. Ми повинні працювати по європейських протоколах. Ми ж йдемо в Європейський Союз. І зрозуміло, таких послуг ми в тій лікарні не надамо, в відділенні. Для того, щоб там зробити, тут треба десятки мільйонів закупити обладнання, лікарі, перекваліфікація далі. Але на 10 ліжок це неможливо, і навіть на 20, і на 30 ліжок. Лікарі там мають належну кваліфікацію? Ну, лікарі мають, але є сімейна амбулаторія, де можуть надати допомогу, цілодобово можуть надати допомогу. Є денний стаціонар, де люди можуть прийти, зробити кардіограму, лабораторне обстеження, і денний стаціонар, і прокапатися.
треба, можливо. А доїзд? Доїзд – то другий момент. Оце от, що 40 оце кілометрів 40 писали. Кілометрів. Дороги повинні бути. В першу чергу дороги і медичний транспорт. Якщо людині треба, в будь-який момент ми можемо до години завести з будь-якої точки, віддаленої точки, де, до надання лікарні інтенсивної терапії. Оця суть реформи заключається, що ми зробили спроможну мережу. Якщо амбулаторія повинна бути не більше 7 кілометрів від населеного пункту, сімейний лікар повинен бути. Це такі вимоги. Машини дамо, інтернет є, по телефону може поспілкуватися з кол-центром або з лікаром вторинної або третинної допомоги. Допомога буде. Але сімейний лікар, якщо швидка допомога, то повинна доїхати за 20 хвилин до будь-якого хворого. Але при цьому повинні бути дороги. До цього треба робити. Тому ми і створювали спроможну мережу із обласною державною адміністрацією. Ми планували, щоб до опорної школи були дороги і до амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В кожному районі повинні бути дороги. То що з тими Антонінами? Залишається амбулаторія там? Амбулаторія загальної практики сімейної медицини з денним стаціонаром. Ну, пункт швидкої допомоги можна зробити, якщо це 30 кілометрів, я не знаю, абсолютно, але стаціонар недоцільно, утримувати недоцільно. Воно повинно бути переведено в центральну районну лікарню і надаватись там якісна допомога. Красилівська лікарня, вона буде лікарня інтенсивної допомоги першого рівня, вона потужна, з великим професійним потенціалом, і обладнання має, і лікарня потужна, так що один лікар сам нічого там не надасть допомогу. Який б він земської медицини вже не буде. Це ж сучасна медицина. Так, ми розпорушувати кошти, обладнання, це недоцільно і неправильно. Можливо, треба в цьому селі, якщо люди похилого віку, медико-соціальний комплекс. Я цьому розумію. Можливо, створити, щоб люди мали на зимою отримати десь. Ну, розглядається така можливість створювати. Ну, тут треба працювати разом і комплексно. І медицина повинна працювати, і соціальний захист. Так, да, тому що це соціальний захист. Ще у нас є одне таке повідомлення, інформація. 18 березня у селищі міського типу Гвардійське закриють філію Хмельницької районної центральної лікарні. Залишиться денний стаціонар. Про це повідомила лікарка-терапевт терапевтичного відділення номер 3, ви там говорили про номерні, Хмельницької центральної районної лікарні Галини. Це випадок такий самий, напевно. За її словами, на території відділення розпочалось будівництво амбулаторії загальної практики. Це одна з амбулаторій тих, що ви сказали, 27? Так, цих 27 амбулаторій побудовано, вони сучасні, відповідають всім вимогам ДБН. І також житло для сімейного лікаря. Лікар повинен жити там, працювати, надавати допомогу сільському населенню. Не сидіти в поліклініках. В поліклініках будуть сидіти тільки в містах і в районних центрах. А взагалі-то вони повинні бути в селі. І для цього, щоб вони залишилися в селі, ще повинні умови. Місцева влада повинна їх підтримати, дати житло, дати проїзд безкоштовний, пільги на плату комунальні послуги та інші там. Ну, я говорю, що є такі райони, які виділи безкоштовний проїзд для фельдшера, для сімейного лікаря. Є, що квартири зробили, є. Це вже громади. Так, це громади, які хочуть затримати в себе лікаря на селі. Ну, от в Гвардійському там є приміщення, яке залишиться для денного стаціонару, так. І ще побудується вже сучасна нова амбулаторія. Розумієте, неможливо вкладувати в старі приміщення 40-50-х років будівництва, навіть 60-х. Вкладувати кошти, вони більше витрат, ніж в сучасне нове зробити, які відповідають сучасним вимогам ДБН. Нове обладнання. І буде амбулаторія, сучасна амбулаторія, така як в Європі, в країнах Європейського Союзу. Автомобіль там повинен бути, лікар повинен бути, дві сімейних медсестри. Тоді житель села отримує 80% допомоги в цій амбулаторії. 20%, якщо при потребі вона буде отримувати на вторинному рівні, або поліклінічна консультативна допомога
поліклініки, центральної районної лікарні або стаціонарну. При потребі сімейний лікар може направити на третинний рівень, в будь-який заклад третинного рівня наш обласний. Проблем немає, маршрут пацієнта є, дороги потрібно. Знову повертаємося до доріг і нікуди від них не подінемося. Коли оцей процес, ну не будемо його називати, чи я не знаю, як його назвати, оптимізація, ну от коли оптимізуються витрати на оці відділення чи якісь пункти, де були стаціонари, коли він орієнтовно закінчиться? Ми процес перетворення бюджетних установ центральних районних лікарень в комунальні прибуткові підприємства завершиться до 1 січня 2019 року. І до 1 січня треба буде підписати договір з Національною службою здоров'я України для того, щоб Національна служба фінансувала за бюджетні не бюджетні установи, а вже комунальні некомерційні підприємства за надані послуги. За приміщення, за те, що просто лікар поспілкується або гарно поговорить з хворим, за це платити не будуть. А хто буде за приміщення буде платити? А місцеві органи самоврядування, районні ради, а якщо на ОТГ, то ОТГ, обласні ради і так далі. Всі приміщення. А заробітна плата, ліки, медичне обладнання – це все Національна служба здоров'я. Там, де будуть найбільше надаватися послуг якісних, своєчасно, там та лікарня буде мати коштів, і вона буде розвиватися. Ви сказали, що 27 амбулаторій, і там ще будується і житло надається. Це не в усіх? В усіх чи не в усіх? Ну, житло надається в 10 амбулаторіях, там, де прописано. Це ті нові? В нових. А ті, що добудовуються? Ні, ми будуємо 27 нових. Окрім того, ми ще 28 амбулаторій, ті, які були, але їх проводиться реконструкція, їх обладнання закуповується, і також автомобілі буде держава закуповує. Тому ми кажемо, буде спроможна мережа, яка охопить всю область. Абсолютно не буде проблем з наданням первинної медичної допомоги. І вторинної також не буде. Тому що лікарні будуть працювати так, чим більше заробляти. Сімейний лікар не буде часто направляти на вторинний рівень, тому що це його кошти будуть. А вторинна допомога буде більше робити обстежень, маніпуляцій, оперативних втручань, для того, щоб також заробити кошти. Ми говоримо про обладнання, про протоколи, про ті всі речі, які повинні бути у медицині, в галузі надання медичних послуг. А як з персоналом? От ці нові будуються, це розглядалося? Питання розглядалося. Дійсно, сьогодні в сільській місцевості не дуже хочуть затримуватися молоді спеціалісти. Але ми маємо надію, що в зв'язку з тим, що заробітна плата збільшилась, ми сьогодні вже отримали середню зарплату сімейного лікаря 14700, коли лікар на вторинці отримує 6-7 тисяч зарплати, ну, це набагато, вдвічі більше. А я говорю, що вже є і до 30 тисяч доходи. Ті, що набрали 2 тисячі населення, заключили угоду, ті мають добру зарплату. Але не тільки зарплаті. В селі повинні бути умови, побутові умови для лікаря, соціальні. Не тільки гроші. Але результат є від цього. Коли лікар буде бачити результат своєї роботи і мати чим обслуговувати населення, тобто обладнання, медичне обладнання, яке потрібно в табелі оснащення, воно буде, і машина в тому числі залишиться. І коли би були побутові умови, і достойна зарплата, а коли ще два лікаря, наприклад, чоловік і дружина в село приїжджають. Ну, але проблема така є, бо є, ми сьогодні забезпечені на 79%, на 79% в селі. Взагалі по області на сьогодні не вистачає 558 лікарів. А чи є такі угоди укладені? Я знаю, що студенти вищих медичних закладів навчальних, укладається угода, відповідно до якої вони мають відпрацювати там певний час. Ну, було.
значить, були цільові направлення, це сільська молодь, яка гарно навчалася, район направляв, якщо вони здавали ЗНО, і повертаються назад, 3 роки мали би відпрацювати в селі, але в минулому році там була постанова Кабінету міністрів, і дозволили їм не відпрацьовувати, і багато поїхало. Цього року знову назад вводять через постанову Кабінету міністрів, знову повинно буде відпрацювати, якщо було цільове направлення, і навчався за державні кошти навчався. Ну, наразі немає таких угод у нас. Ні, ну є. Ну є, ви знаєте, є вже навіть перші поразки, що об'єднані територіальні громади готові проплатити за студента 6 років, щоб він вернувся до них на роботу. Ну, мало їх є, але 1/10 приблизно вже набирається. Так, повернемось до автомобілів. Вручили 27 автомобілів. Так. Це саме ті автомобілі, які отримали амбулаторії, які будуються. Чи ті, які будуються. Ті, які будуються. У нас є сюжет невеличкий, де водій, який буде працювати на тому автомобілі, розкаже трошечки про те, чи потрібно це, чи не потрібно, будь ласка. Для сільської місцевості то дуже добре. Перевідна, що можна скрізь під'їхати до будь-якої хати, до будь-якої людини можна під'їхати. Бо вже на тій машині то ми не могли там ні їхати нікуди, а на всі то вже під'їхали. Єдине, що турбує водія, новою автівкою неможливо транспортувати хворих. Сказав водій, що автомобіль гарний, можна доїхати, але не можна транспортувати хворого. Дивіться, як з цим? За автомобіль дійсно високої прохідності, 18-го року випуску, фірма Рено, а сімейний лікар не повинен довозити хворого. То вже функція інша. В обов'язки сімейного лікаря доставка хворого до лікарні не входить, і вони не повинні це робити. На цьому центрі в ПМСД, де повинна бути машина, якщо потрібно визивати машину або екстрена медична допомога довести. Лікар повинен приїхати на виклик, надати допомогу і викликати, якщо при потребі, машину або з центру періодної медичної допомоги, або швидку допомогу. Ну, мережа швидкої допомоги у нас сформована. На жаль, автомобілів також не вистачає. Ми тепер отримали, дякуючи нашим землякам, 5 автомобілів нам подарила Київська мерія, і 3 автомобілі отримуємо від Міністерства охорони здоров'я, і одну машину закуповуємо за кошти обласного бюджету. Але їх треба більше 26. Ще треба. Це така необхідність. Необхідність. Класно би. Чи вистачає автомобілів для того, щоб вони могли доїхати за 20 хвилин? Чи вони належної якості, належного стану? Більше 97% ми доїжджаємо до 20 хвилин. Наші станції і підстанції розташовані так, щоб ми досягли прораховано так. В місті ми до 10 хвилин, навіть менше. До речі, я вам сказав, що наша швидка допомога, особливо місто Хмельницьке, Кам'янець-Подільський, вони мають кращі показники в Україні. І вже на протязі 2-3 років в країнах Європейської Союзу мають призові місця, і перші місця теж в числі. Ми досягли таких моментів, але знову дороги. Зараз на весні так якось природньо пошкоджені дороги, що природньо, тому мороз, вода і а автомобілі самі не приїздять, там мають бути фельдшерські бригади укомплектовані. На сьогоднішній день ми маємо ще лікарські бригади, ми маємо фельдшерські бригади. Сьогодні працює з водіями, вже більш складніше стає. Ну, на жаль, водії розраховуються, їдуть десь за кордон, на фури влаштовуються, де більше заробітна платня. Але на сьогодні ще система працює. Плануєте щось змінити в цьому? Треба зарплати піднімати. Піднімати заробітні плати. Все брати. Так, бо водії точно виїжджають і вони мають більшу заробітну плату.
Хоча зарплата на швидкій допомозі набагато більша, ніж, наприклад, в центральних районах лікарні водіїв. Але робота теж складна, і день, і вночі, і по сільській місцевості люди це розуміють. Забезпечить потребу у допомозі побудова цих 27 амбулаторій? Спроможна мережа сформована, вона є, в принципі, до 7 кілометрів на кількість населення. Дороги прораховано так, але цього року ми збираємо дані від голови райдержадміністрації, об'єднаних територій, і, по суті, планується ще 3 амбулаторії будівництва. Розпочати в цьому році також 3 амбулаторії. Добре. Дякую вам. Дякую глядачам і тим, хто буде слухати радіоверсію теми дня. До побачення. Здоров'я бажаю.